24. Екторів Викуп. Кінчилася тризна, військо розійшлося по кораблях своїх, дбало за вечерю та за відпочинок. Ну Ахіло плакав, по вірному другу, йому й сну не було. Він перевертався на своїй постелі, споминав Патрокла силу і потугу. Як вони з ним бились, і лихо терпіли, і на людських бійках і по морських хвилях споминав, і плакав дрібними сльозами, і перевертався на бік, то на спину, то ниць на постелі, далі встав на ноги, пішов понад море. І поки зірниця світом Освітила береги та море, а він у теліжку запріг коней бистрих, прив'язав до неї ектора іззаду. І тричі об'їхав могилу Патрокла і сів у наміті, а того й покинув у пору сінницю на сильний і мертвого тіла не давав калічить, Він золотим стягом покрив його тіло, щоб його Ахілло тяжко не калічив. Отак той Ахілло Ектора не славив. Аж глянули боги, і жалко їм стало, і просили Ерму його тіло вкрасти. Всі його просили, не просили тільки Іра з Посидієм та дочка Сивока, бо їм був противний і ліон вітристий, і Пріам, і люди із за Олександра, що він їх зневажив у курені своєму, а ту Юф поважив, що любощі дала, аж тільки зірниця дванадцята стала, Аполлон Стосильний до Богів промовив Боги викрутії! Пали вже вам Ектор волові і стегна, і стегна козині, а ви не даєте й мертвого тіла показати жінці, матері, дитині, прямо й людям, щоб вони у себе на вогні спалили, честю участили. Ви всі захотіли сприяти Ахіллу, що в його у грудях серце неумолиме, і думка лукава, і, мов лев той дикий, усю свою силу на те обертає, щоб овець ловити та їх пожирати. Отак і Вахілла ні жалю, ні встиду, що людей так славить і так погубляє. Збуваються й другі з самих наймаліших чи рідного брата, чи рідного сина, і то переплачуть, тугу забувають. Дала ламара людям серце терпеливе, а сей, одійнявши у Ектора душу, і до коней в'яже, і кругом могили по землі волочить. Негарне то діло. Якби він усіх нас не довів до гніву. Бо він уже землю святу зневажає, аж йому сказала і рабіло плеча. Вірно, срібнолукий. Може б таки було, якби рівні були Ектор і Ахілло. Но Ектора жінка простає, кормила, а сього богиня і її сама я родила, й ростила, і замуж отдала за того пілія, що Богам так любий. Всі боги у його були на весіллі, і сам ти невірний грав йому на лірі. Но діг мароходний до неї промовив: Не гнівайся, Ірона, богів безсмертних, не одна їм слава, но ектор прямів із всіх і і богам наймиліший, і мені самому. Не жаль він дарів буванові мому, ні бракло ні м'яса, ні вина, ні тлущі, а то наша слава. Так ми не вкрадемо. Ахілло не дасть нам Ектора добути, бо там його мати коло свого сина днює і ночує. А лучше хто небудь позве сюди хетту, і я їй скажу, щоб Ахілло дарий узяв упряма і дав йому сина. Мовив і піднялась безстрая Ірида, і посередині імбрію та саму кинулася в море, аж заревла хвиля. І мов тая блешня пустилася в воду, що її дорогу волового вчеплять і пустять у море рибі на погибель. Надибала хетту в глибокій печері, там кругом сиділи морські і богині, і серед їх хетта плакала за сином, що він коло трої далекої згине. Жвава її рида стала і сказала Кличе тебе хет тоді, високомудрий. аж її сказала хетта сріблонога. Чого ж то він кличе? Стидно мені якось іти до безсмертних з засмученим серцем. Піду, і щоб не дарма його слово було. І чорну намітку на себе наділа, що чорної в світі такої не було. Пустилася з моря з Іридою разом, хвиля розступилась, і вони із моря піднялись на берег, прилетіли в небо. Застали кроненка, що сидів на раді з другими богами. Паллада устала, дала її місце коло дія сісти, і ра її дала порядною чарку, стала потішати, і випила Хетта. Тоді, батько Божий людський, промовив Сумна я ти, Хетто, прийшла до Олімпу. Знаю, що ти тугу великою маєш. Скажу тобі зараз, чого тебе кликав. Дев'ять день безсмертні ведуть суперечку за Ектора тіло та твого Ахілла. І радили Ермі його тіло вкрасти, но я тую славу віддаю Ахіллу, бо я тебе люблю і тебе шаную. Іди ж ти до сина та скаже од мене, що усі безсмертні мають гнів на його, а що я найбільше за те, що він мучить Ектора край суден і не отпускає. Як мене боїться, хай Ектора пустить. А що я Іриду пошлю до Пріама, що пішов по сина до суден Ахейських – приємні її дари. Мовив і склонилась хетта сріблонога, пустилася живо з вершини Олімпу, прийшла до наміту і застала сина у тяжкій тузі. Дружина край його старалася живо обід спорядити, вівця у наміті була уже убита. Ото коло сина мати і присіла, погладила сина і йому сказала: Що ти, сину, плачеш? Своє серце мучиш, не хочеш ні спати, ні хліба поїсти. Добре тобі було б дівчину обняти, бо жити недовго, уже за плечима і смерть неумолима, і мара тяжкає. Ну вислухай, сину, вісник од дія, всі боги безсмертні мають гнів на тебе, а що дій найбільше за те, що ти мучиш Ектора край суден, і не Прийми Приймиш, сину, викуп, пусти його з Богом. І до неї мовив скорохіта Хілло, Та хай дають дари, і труп його візьмуть, коли того хоче батько Олімпійський. Отак та я мати, край суден вінчастих, із сином сиділа та з ним розмовляла, а дій до Ільйону посилав Іриду, Устава Іридо, з вишини Олімпу. Іди до Ільйону та скаже прямо, Хай іде до суден сина визволяти, та дає Ахіллу приємні дари. І нехай ніхто з ним не йде із троянів, а тільки одного клику на старого, щоб поганяв мулів та віз до Ільйону, дитя його миле, убите Хіллом. хай він не боїться ні смерті, нічого, бо ми йому ерму на поміч пошлемо, і то його тихо проведе кахіллу. І коли прибудуть, то і сама хілло його не погубить, і другим закаже бо він не безумний і не необачний, і хто його просить, того пожаліє. Мовив, і злетіла і рида вітриста, застала впряма і плач, і ридання. Кругом батька діти на дворі ридали, аж одежа мокла, а посередині старий у вареті лежав розпростертий. І голова й шия у поросі була, що старий обсипав своїми руками. Невістки та дочки по хатах ридали. Вони споминали тих молодих хлопців, що в руках аргейських душі погубили. І став дії вісник, і голосом тихим мовив до Пріама, і Пріам жахнувся Не бійся, Пріаме, мене не жахайся. Не лихо прийшла я до тебе звістити, а тихою радість. Я вісник оддія, що й там за тебе дбає і гадає. Він каже, йти сина тобі викупляти, та несте ахіллу приємні дари, і каже не брати нікого з троянів, а тільки одного кликуна старого. Щоб поганяв мулів та віз до ільйону, дитя твоє миле убите я ахіллом. Каже, не боятись ні смерті, нічого, бо ми тобі Ерму на поміч пошлемо, і той тебе тихо проведе Ахіллу. І коли прибудеш, то і сама Хілло тебе не погубить і другим не скаже, бо він не безумний і не необачний, і хто його просить слухає завсігди. Мовила Ірида і враз полетіла. А той звелів дітям у славну таліжку, молів запрягати, скриню прив'язати. Сам пішов у терем, високий, кедровий, де в його лежали різні маєтки. Закликав екаву і до неї мовив Був у мене вісник от самого дія, щоб і те до суден сина визволяти, та нести ахілу приємнії дари. А тобі, не, Бого, як теє здається. Бо мене самого і гадка, і думка, щоб іти до стану, до суден Ахейських. Жінка заридала і йому сказала Чи вдома твій розум, що ти ним хвалився в людей чужоземних і в своїх підданих? Як ти один підеш до суден Ахейських, до того, хто різав дітей твоїх рідних? В тебе, чоловіче, залізне є серце, та тебе він тільки злючий та невірний очима побачить. Не буде він мати ні уваги, ні жалю. Лучеми в будинках оплачемо сина, так йому знать доля ниткою напряла, щоб його собаки скажень її їли в того чоловіка, що я б його серце вирвала і з'їла, якби силу мала, то гдіб йому стало за мою дитину. Не злодія вбив він, воювався син наш за троян, троянок, бійки не боявся і не ухилявся. Аж до неї мовив прям боговидний, не перече каво, не будь у будинках птахою лихою, мене не одраєш, бо якби хто другий казав мені теє, «віщун на кадилі або піп на м'ясі, то я б не повірив, брехнею назвав би. Но коли богиня сама говорила, то я йду, не дарма її слово буде, а коли судилось і мені загинуть, так нехай Ахіло і мене заріже. Коли я край сина в волю наридаюсь. І підняв на скринях хорошії віки, і дістав дванадцять скатерок хороших, і верет дванадцять, і килимів стільки, і жупанів стільки, і стільки сорочок, і десять талантів золота одважив, взяв чотири миски, дві три ніжки гарні, і взяв тою чарку тяжко дорогую, що хтрицькі люди колись йому дали. На від тої. І тую взяв з дому, щоб викупить сина. А Троян гонив він від свого крилечка і словами лаяв. Ідіть собі звідси, паскуднії люди, чимало вам жалю, що прийшли до мене. Мене дій карає, я сина позбувся, а вам то нічого? Пізнаєте живо, тепер і вас швидше ахеї поріжуть, як його не стало. А що я очима того не побачу, як вороги місто будуть розбивати. Я в невида буду. Ціпком погрозився, і всі повтікали. Тоді він став лаять синів своїх рідних Парія, Елена, сина Агахтона, Памона, Політа, сина Антихвона, Дія, Діївхвіва та ще й Похтоя. Усіх поминав він і словами мовив Швидше собачата! Лучше б мені всі ви згинули край суден, як мав той загинуть. Горе мені в світі. Були в мене втрої найлучші діти. Тепер ні одного. Був у мене містер і Троїл хоробрий. Був у мене Ектор до богів подібний. Здавалось, не людська, а Божа дитина. Всі пішли к ярію, а сії остались брехуни, гуляки, сії вертопляси, крадіжники козів та баранів людських. Чи швидко виконай мені запряжете та все укладете, щоби я вже їхав? І сини злякались отцевої грізьби, викотили живославною теліжку, тільки що з роботи. Кошик прив'язали і прямо на мулів скілка іздіняли. Букове з привоєм і кільцем хорошим. Винесли й перев'язь дев'ятилокотну, ярмо положили на дишель хороший, і з самого краю за крюк зачепили. І коло привоя тричі обкрутили, узлом прив'язали, кінці поховали, Винесли з гарему, навіс поскладали, Весь дорогий викуп за Ектора тіло, Запрягли і мулів сильних та покірних, Що колись прямо мізи дарували, Прямо особо коней заложили, Що сам він, бувало, держав коло ясел, Кликун і прям їх самі запрягали, У стайні високій і думали думу. Аж прийшла екава, засмучена серцем. Вона винонесла правою рукою у золотій чаші для Божого зливу, стала перед кіньми і мовила щиро Хоч ви на злий каплю, та помолись дію, щоб він тебе виніс од ворогів лютих, коли йдеш до суден проти волі моїй, помолись кроненку, що живе на Іді, і на трою дивиться очима. Хай він тобі птаху саму найсильнішу. І йому милішу покаже і справа, щоб ти її бачив своїми очима і пішов певніший до суден данайських. А коли от дія вісника не буде, я б тобі до суден і ти не казала, дарма що ти тяжко зважився на теї. Аж до неї мовив прям боговидний Послухаю, ради, богараз додія руки підійнятий, щоб змилосердився. І казав служанці води собі дати та на руки злити. Служанка принесла в одній руці миску, в другій умивальник. І старий умився, взяв от жінки чарку, став посеред двору вино проливати і почав молитись, дивлячись на небо. Дію, згори іди, славний і могучий. Дай мені Ахілла зумило сердити і дай мені птаху саму найсильнішу. І тобі милішу побачити справа, щоб я її бачив своїми очима, і пішов би певний до суден данайських. І учув дій сильний молитву старечу і дав йому бачить сильнішою птаху, орла птахолова, що перку нам зветься. І, мов тії двері в теремі високім, в багача заперті кріпкими замками, Так і його крила, широко літав він, справа понад містом. Поглянули люди, і всі звеселились, і серцем зраділи. Тоді старий живо вийшов на теліжку, і погнав з повітки помимо крилечка, і мули у возі пішли попереду. Їх поганяв ідей, а коні в теліжці мулами ззаду. І старий щосили гнав їх через місто, а люди ридали, мов на смерть старого, вони виряджали. Проїхали місто, виїхали в поле. Сродники і діти пішли до Ільйону, всі його лишили. Один дій Небесний не лишив старого, жалко йому стало, і враз він промовив до сина, до Ерми Мило тобі, Ермо, людям помагати, ти кожного чуєш, кого тільки схочеш. Іди ж до Пріама, до на Хейських. Проведи так тихо, щоб ніхто й не відав, поки він не прийде аж до Пілієнка. Мовив і послухав Ерма Аргобоєць, взяв на свої ноги виступці хороші, дивні, золотії, такі, що, однако по землі й повітрі, і по воді ходять, взяв палицю в руки таку, що як схоче, то може збудити і може всипити. Взяв палицю тую та й пішов із неба. Прибув аж до Трої та до Елліспонту і став і те полем у постаті хлопця, що борода в його тільки що пробилась. А її, прибувши к Іловій могилі, стали напувати і мулів, і коней, бо на землю спала вечірня ямрака. мрака. Аж кликун заглянув, що Ерма підходить, так став до Пріама потиху казати Тепер, Дарданенку, треба нам подумать, хтось до нас підходить, чи навбити хоче. Тікаймо на конях або на колінах, будемо просити, щоб змилосердився». Мовив, і в старого серце задрижало. Волосся піднялось, став він як убитий. Аж тут Ереуній підійшов до його, взяв його за руку і до його мовив А куди то, батьку, і мулі коней гониш серед ночі, коли всі поснули? Чи ти не боїшся, що вороги ваші, ваші людорізи стоять недалеко? А що, як пізнають, що ти серед ночі везеш стільки скарбів, що ти будеш думать? Немолодий сам ти, і слуга такий же. Щоби вам одбитись, коли хто нападе, Но я не зломислю і їх не допущу, бо ти мені старше до батька подібний. Аж до його мовив прям боговидний Правда, милий сину, правду ти говориш, но єсть іще Божа рука надо мною, що дає такого підручника здибать славного і видом, і розумом добрим. Видно, що ти виріс у батьків хороших. Аж до його мовив щирий аргобоєць. Правду жіть ти кажеш, істинною правду. Ну я тебе прошу, скажи мені теє, чи то ти багатства куди посилаєш у друге царство, щоб воно вціліло? Чи то уже всі викидаєте трою, бо такий же в тебе згинув син хоробрий, а в бійці бував, він не гірше Данаїв? Аж до його мовив Пріам боговидний Та хто ж, бо ти, сину, з якого ти роду, що так мого добре сина поминаєш? Аж до його мовив сильний аргобоїць. Питаєш, дідуню, чи Ектора знаю, та я його бійці не раз таки бачив своїми очима, і тогді я бачив, як він коло суден побивав Ахеїв. Ми всі дивувались, бо тогді Ахілло не казав нам битись злина Атрієнка. Я з його дружини і плив із ним разом. Сам я Мірмідонець, батько мій Поліктор, чоловік багатий і сам, як ти сивий. Шість у мене братів, а я із них сьомий, і мені впав жареб іти із Ахілом, а тепер я вийшов поле оглядати, бо взавтра Ахеї кинуться на місто. Вже їм надогіло днями сидіти, і їх отамани здержати не можуть. Аж до його мовив впрям, боговидний коли ти з дружини Пільєнка Ахілла, так я тебе прошу, скажи мені правду, чи ще досі син мій лежить коло суден. Чи його Ахілло собакам розкидав. Аж до його мовив щирий аргобоєць. Та його не їли ані пси, ні птахи, а іще лежить він край чорного судна в Ахілла в наміті. Днів уже дванадцять, а тіло не тліє, і тих нема червів, що так поїдають молодців побитих. Правда, що Ахіло його щозірниці навкруга могили дружної волочить, Ну і то нічого. Здивуєшся сам ти, який він хороший, ні крові на йому, ні плями не видко. Рани всі закрились, а міть їх на йому много наробила, так за твоїм сином боги й по смерті піклуються щиро, бо він був їм милий. Зрадів старий батько і до його мовив Добре, сину, дари богам приносити. Не забував син мій, як був він у мене, не забував син мій за богів ніколи. Зате ж і по смерті боги не забули. Но і тебе прошу прийми свою чарку, та мене старого проведе з богами, поки не прибуду в наміт пілієнків. Аж до його мовив щирий аргобоєць. Дарма ти питаєш мене молодого, щоб узяв я Дарса сей помимо Ахілла. Я його вважаю і взяти боюся, щоб зо мною послі лиха не вчинилось, а тебе готов я вести аж до Аргу чи в кораблі морем. Чи по землі пішо, і тебе зо мною ніхто не запинить. І враз Ріуній скочив на теліжку, Живо взяв у руки і батіг, і вішки, і враз додав сили і коням, і мулам. Прибули до баштів, дорогу край суден, там молоді хлопці вечерю варили, Ерма на всіх хлопців і наслав дрімоту, Отчинив ворота, засови отсунув, перевіз пряма і дорогі дари. І тільки прибули до того наміту, що для отамана збили Мірмідони, збили із ялини, а зверху покрили тою осокою, що росла в лимані, та ще частоколом навкруга оббили, двір' йому зробили, а на дверях була засоба соснова, велика я тяжко. Троє засувало, троє отсувало, нахіло з нею і один справлявся. Ерма для старого ворота отсунув. Провіз у них дари Бестрому пільєнку, і сам із таліжки скочив і промовив. Знаєш, хто я, діду? Я Ерма безсмертний. Мене послав батько, щоб тебе провести. А тепер я піду. Я не покажуся на очах Ахіллу, безсмертному Богу. Якось не годиться смертного благати. А ти вже пільєнко обійми коліна, проси його батьком, матір'ю і сином, щоб тільки у його порушити душу. Мовив. І од його пішов до Олімпу. А прям на землю скочив із теліжки і Ідаю кинув коней доглядати, та мулів на дворі, а сам живо в хату. Ахілло в ту пору сидів собі в хаті, а кругом поодаль сиділа дружина. Два молодці добрих, автомець Алкімом, стояли, служили. Ахілло недавно тільки повечеряв все на столі було. Прям увійшовши зараз до Ахілла, Обійняв коліна і став цілувати ті гибельні руки, що дітей губили. Як чоловік часом об'єкого вдома і йде на чужину, к багачу якому, дивується кожний, хто на його гляне, отак і Ахілло глянув на Пріама і сам дивувався, і всі здивувались, аж Пріам до його почав говорити Є у тебе батько, спом'яне Ахілле. Він, як і я сивий на порозі в смерті. Може, там сусіди і його стиснули, і нікому в горі його рятувати. Но в його є радість, що ти йому живий, і він щодень Божий сина виглядає, за ким він прибуде з далекої трої. А я нещасливий, стільки синів мав я у трої широкій. Тепер ні одного. П'ятдесят їх було, як прийшли Ахеї. Дев'ятнадцять жінка мені породила, а других родили мої молодиці. Більшу половину ярій погубив їх. Один був у мене, що рятував місто, і того згубив ти. Ектора згубив ти. За ним і прибув я до на Хейських. За його благаю, даю тобі дари. Хоч Бога побійся, пожалій старого. І в тебе є батько. Но я жалісніший. Ніхто не знав того, що я тепер знаю. Я цілую руку свого, синогуба. Мовив, І Ахілло затужив за батьком, і вихопив руку, отхилив старого. І враз затужили той за своїм сином тужив і простерся коло ніг Ахілла, а другий за батьком, а то за Патроклом. І плач підійнявся по цілому дому. Но, коли Ахілло в волю наридався, і йому от серця туга отступила Він устав із крісла, підійняв старого. Жалко йому стало сивини старого, і він йому живо почав говорити. Зазнав же те, лиха, немало нещасний, як один пішов ти до суда нахейських, до того, хто різав дітей твоїх рідних, в тебе, чоловіче, залізнеє серце, сідай же на кріслі. Як нам не тяжко, заховуймо тугу у нашому серці, бо нема користі від тяжкого плачу. Так Боги судили, щоб люди нещасні жили у недолії. Самі лиш без горя у дія дві бочки для людської долі. Одна дає лихо, а друга є щастя. Коли дій гримучий з обох намішає, тому часом щастя, а часом нещастя. Кому й лихої той стає пропащем, і лихо всюди за ним ходить, і сам він не милий ні Богу, ні людям. Отак і пілію, боги із дитинства всього надавали, дали йому много щастя та багатства. Царство Мірмідонське, і замуж за його віддали богиню. Но Бог дав лихо, що нема у його дітей у будинках, наслідників царства. Один син у його я недовговічний, і то його мучу, сиджу коло трої на твою погибель та на твоїх діток. Кажуть, що й ти був колись то щасливий, скільки є багатих в Левзі та в Макарі, у Хвригії цілій та на Еліспонті. Замагав усіх те скарбами й синами, но на тебе лихо наслали небесні, вічно коло міста бої і розбої. Но терпи, журою, не муч свого серця, бо ти свого сина плачем не підіймеш, а собі ще горя до горя приложиш. Аж до його мови впрям, боговидний: Не сяду, Ахілле, поки в тебе Ектор лежить у наміті. Дай же мені сина бачити очима. Прийми мої дари, і з ними щасливо додому вертайся, коли ти старому мені ще дозволив і на світі жити, і світ Божий бачить. Аж до його грізно промовив Ахілло. Не сердь мене, діду, думаю, і сам я Ектора одати, Бо в мене от дія була мати рідна, дочка посидія, та й тебе Пріаме, ти мене не здуриш, перевів безсмертний до суден Ахейських». Трудно й молодому пуститися станом, ані от сторожі він би не сховався, ані замків наших би він не отсунув. Так ти мого серця не доводь до туги, щоб я тебе, діду, в себе не затримав, і сам не зламав би дієвого слова. І старий затрясся і ради послухав, а Піль'янко скочив, як лев із наміту. Та не сам він скочив, скочили й молодці. Автомець з Алкімом, що самі найближчі були до Ахілла по смерті Патрокла, і розпрягли живо і коней і мулів, вели до наміту клику на старого, в крісло посадили, перенесли з воза дари дорогії за ектора тіло. Тільки два жупани та одну сорочку на возі лишили, щоб одягнуть тіло, сказали служанкам тіло обмивати, мастею умастити, щоб Пріам не бачив. Щоб він не озлився, побачивши сина, і щоби й Ахілло серцем не піднявся, та не убив старого проти волі дія. І служанки вмили, мастю намастили, убрали в сорочку і жупан хороший, сам його Ахілло положив на постіль, а його дружина навіс підійняла, І став до Патрокла Ахілло казати Не гнівайся, друже, в невидовім домі, що ектора тіло батькові віддав я. За нього я дари узяв немалії, з них я і до тебе щось доброго вділю. І пішов Ахілло знову до наміту, сів на своїм кріслі, що встав було з його, супротив Пріама і став говорити Син твій тобі оддан, як хотів ти того, і лежить на лаві. Зірниця засяє, повезеш додому, а тепер поїжмо. І славна Ніова хліба не цуралась, що в неї дванадцять дітей поумирало, і шестеро дочок, і шестеро хлопців, і хлопців із лука побив Аполлон Бог, злючись на Ніову, дочок Артемида, що вона до літа себе не рівняла. В неї, каже, двоє, а в мене дванадцять. Зато і їх двоє, а всіх погубили. Дев'ять день побитих ніхто не ховав їх, бо весь люд кроненко обернув у камінь. А вже на десятий боги поховали, І то таке мати хліба не забула. Тепер та Ніова на горах сепільських, де, як кажуть, німфи живуть у печерах, Ті, що гуляють кругом Ахелою, в камінь обернувшись, несе Божу кару. Так давай, дідуню, попоїжмо хліба, а там в Іліоні оплачеш і сина, він ще тобі тяжко жалісливий буде. І уста Вахілло і вівцю зарізав. Дружина обдерла, до пуття довела, дрібно порубала, наружни побрала, попекла дотепно і все повиймала, Автомедон хліба в кошики нарізав, а м'ясо порізав хоробрий Ахілло, і вони до їдла руки простягнули. Коли ж пиття їжа вся була спожита, прям із Ахілла почав дивуватись, що він такий сильний, до богів подібний, а той ізпряма почав дивуватись. Завид його милий і доброю мову. Надивились добре один на другого, а далі промовив прям боговидний Тепер тебе прошу, позволь, отамане, щоб ми себе трохи і сном освіжили. Бо я з того часу не стикнув і оком, як мій син загинув під твоєю рукою, а все тільки плакав, в'ялив свою душу та все в себе вдворі посміття хвалявся. Тепер тільки хліба та вина покушав, а перше не брав я на уста нічого. І сказав Ахілло слугам та служанкам стелить на крилечку, на спід положити ковдри червонясті, а килими зверху, І вкритися дати кожухів овечих, і служанки з світлом вийшли із наміту, Живо дві постелі для них спорядили, І славний Ахілло жартуючи, мовив Лягайте на дворі, щоб хто із Ахеїв не зайшов на раду. Вони все до мене радитися ходять, так уже привикли. Та коли хто ніччю тебе тут пізнає, та зараз десь знати царю Гамемнону, то ти свого сина не скоро дістанеш. Но я тебе прошу, скажи мені правду в котрий день будеш ектора ховати, щоб я задержався і військо задержав. Аж до його мови впрям боговидний. Як ти дозволяєш сина поховати, то сим ти, Ахілле, дуже мене втішив, бо сам ти є знаєш, що нам ліс возити до міста далеко, та й люди бояться. Дев'ять днів я тіло хотів би подержати, в десятий спалити, людей угостити, в одинадцятий день могилу зробити, а в дванадцятий день битись, коли треба. І до його мовив скорохі Ахілло. Хай же воно буде, як ти, дідо, хочеш, і до того часу битися не будем. Мовив і прямо подержав рукою за правою руку, щоб він не боявся. І кликун з прямом у радісних думках зараз на крилечку спати положились, а славний Ахілло приліг у наміті, і з ним положилась вресівна хороша. Всі боги поснули, і збруйні люди. І цілу ніч спали в тихії дрімотій. Один тільки Ерма у сон не вдавався, а все думо думав, як того Пріама провести до суден, щоб ніхто не бачив? І став над Пріамом, і до його мовив «Отпусти, вахілло, так тобі й не лихо, що ти спочиваєш межи ворогами. Немало оддав ти за рідного сина, а діти за тебе втроє дадуть стільки за тебе живого. Як тільки за тебе Гамемнон почує та другі Ахеї. І старий затрясся, збудив кликуна сам, а Ерма запріг їм і коней і мулів. Провіз їх по стану і ніхто не бачив. І тільки прибули до броду потоку до бистрого Ксанхту дієвого сина, Ерма одних знову пішов до Олімпу, освітила землю Ясна Язірниця. Аж вони до міста уже доїжджали. І везли на мулах Екторове тіло. Та ніхто ж їх того не пізнав поїзду, лиш та яка Сандра, мила, як урода, і з пергаму йшовши, вона надаліжці і батька пізнала, і батька пізнала і клику на того, пізнала і того, що лежав на мулах, і зараз по місті стала голосити Трояни й троянки, погляньте на того, кого ви так мило у бійку виряджали. Бо втіхою був він городу і народу. Мовила, і нікого в місті не осталось, бо тяжка ятуга на всіх наступила, і вони в воротях тіла оглядали. Перва його жінка та рідна я мати кинулась до його на телішку стати, за голову взяти другій так ридали. І так би над тілом у скейській брамі вони проридали весь день до заходу, щоб цар із телішки не мовив народу. Розступіться люди, поплачете й послі, як я свого сина привезу додому. Люди розступились, зробили дорогу, вони ж тає тіло додому привезли. На марах поклали і враз коло його поставили плаксів, щоб вони плаксивих пісень починали, а жінки ридали. Перва андромаха над ним заридала, за голову мужа руками узявши. Без часу ти згинув. І мене вдовою удома покинув. І дитя малеє, що ми породили, не дійде до тебе, до літ молодечих. Місто наше живо повалене буде. Ти боронив місто і жінок, і діток. Тепер ти загинув. Усі вони підуть на суд на глибокі, і я піду з ними. І ти, милий сину, підеш у неволю і чорну роботу. Робитимеш сину, у царя лихого. А може, Ахеєць кине тебе з башти, сердитий за брата. Батька або сина, що погубив Ектор, немало Ахеїв, отрук його землю з зубами загризло. Нем'який м'який твій батько бував серед бою. За ним усі люди по городу плачуть. Завдав же ти жалю тяжкого родині, но мені найбільше Екторе завдав ти. Ти і рук до мене не підняв постелі, ти до мене й слова щирого не мовив, щоб я дні й ночі його пам'ятала. Вона голосила. А жінки ридали. За нею Екава стала голосити Екторе, мій любий, сину наймиліший. Тебе і живого безсмертні любили. Вони й по смерті тебе не забули. Других моїх діток, котрих пійняв лиш, Ахілло, попродав за моря далекі, до саму до Імбри, до млистого лімну, а з тебе і душу він висадив міддю, і коло могили вбитого тобою волочив немало. Не підняв він друга, а ти, мій хороший, лежиш у будинках, подібний до того, що його стрілою Аполлон мисливий з небачки ударить. Вона голосила, плачу завдавала, за нею Елена третьою почала. Ектори мій милий, дівере миліший, бо я таки жінка того Олександра, що взяв мене в Трою, лучше б я пропала. Оце вже настало двадцяте літо. Як я свою землю покинула рідну, но прикрого слова от тебе не чула. І коли хто другий починав з домашніх, чи сестриця, зовиця, свекруха, бо свекір, як батько, завсіх прихильний, ти і їх, бувало, гамував от того добрими словами і опам'ятанням. А тепер я плачу по тобі, нещасна, бо в цілій трої другого не маю, щирого такого усі зневажають. Так вона ридала. І народ за нею аж піднявся й мовив прям до народу Тепер ви трояни, лісу навозіте. Не бійтесь, Аргеїв, бо мені Ахілло казав коло суден, що він не нападе, а хіба нападе в дванадцяту зорю!» і запрягли люди і волів, і мулів, зібралися разом у лаву велику, і дев'ять днів цілих все дрова возили, а в десятий тільки засяла зірниця. Усі вони з плачем Ектора підняли, на костер поклали і з вогнем пустили, тільки що засяла ясна зірниця, до костеря того став народ збиратись. І коли зібрався, много його було, полили спочатку вином теє місце, що попелом сіло, і біля її кості товариші й брати з плачем позбирали. У них аж по лицях котилися сльози, і в золотий ящик кості положили. І в йому хустками червоними вкрили, в яму положили, і спочатку яму камінням великим добре обложили, Зробили могилу, другій чатували, щоб часом ахеї на них не напали. Зробили могилу, і всі розійшлися, а потім разом на обід зійшлися в царські будинки до царя Пріама. Отак От вони свого Ектора ховали. Ще подивлюся, отець та мату. Кінець аудіокниги за твором Степана Руданського Омирова Ільйонянка Для вас читав Характерник. Запис здійснено у травні 2023 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі. Сирую землю глибоко, а до рідного ж крою так далеко далеко.